В 2010 році у нашу тестову лабораторію завітав блок живлення Chiftec GPS500A, який на той момент позиціонувався як рішення для офісних та початкових ігрових систем. Щоправда, ККД такого джерела був усього близько 75%. Втім, на той час це був не найгірший показник. А вже у 2013-му ми з вами познайомилися з оновленим Chiftec GPS500A8. Поява цифри 8 в кінці назви якраз повідомляла про підвищення рівня ККД до понад 80%, хоча й без отримання сертифіката 80+. Ви дивитесь оглядовий канал GESID.com. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Так от, пройшло ще 10 років, і у нас на тестуванні уже 500-ваттний блок живлення Chiftec Smart GPS500A8 останньої ревізії. Завдяки праці виробника над енергоефективністю пристрою, покупець може розраховувати на ККД понад 85%. А що можна сказати про інші зовнішні та внутрішні зміни? Вмощуйтеся зручніше, далі про все розповімо. Та спочатку познайомимося із загальними характеристиками блоку живлення. Коробка пристрою за останні 10 років не змінилася. Як і раніше, перед нами простий і доволі щільний картон, універсальний для всіх моделей лінійки Chiftec Smart GPS. Інформації тут мінімум. Зате на торці згадано про наявність в асортименті версій потужністю від 350 до 700 Вт. Комплектація блочка звична. Кабель живлення, кріпильні гвинти та посібник користувача. Зовнішність Chiftec Smart GPS500A8 не підвладна часу. Так, на місці вже звичний чорний матовий окрас, добре знайома бокова наклейка, хромована решітка типу гриль зі зсувом в бік більш гарячих елементів та схований під нею 120-мм вентилятор. Навіть оформлення гарантійної пломби нітрохи не змінилося. До слова, останнє є актуальною протягом 2 років з моменту купівлі пристрою. І що дуже добре, як і раніше, маємо компактні габарити блочка. 140x150x86 мм. Тильна панель багата на отвори соти. Тут також розташовані роз'єм живлення та вимикач. І хоча на крихітній наклейці вказана напруга 230 вольт, насправді пристрій готовий працювати в мережах з дещо ширшим діапазоном – від 200 до 240 вольт. Про це повідомляє наклейка з електротехнічними характеристиками. Її оформлення також практично не змінилося, чого не можна сказати про зазначені показники. Так, тепер замість пари ліній плюс 12 вольт загальною потужністю 408 Вт, маємо один канал на 456 Вт, що відповідає 91% від номінального значення. Це, знаєте, так позитивна зміна, адже в сучасних реаліях він є найбільш затребуваним. А от сумарна потужність ліній плюс 3,3 і плюс 5 Вт зменшилася зі 130 до 110 Вт, чого все ще цілком достатньо для сучасного ПК. Сертифікату 80+, за ці роки пристрій так і не отримав. Зате позначка енергоефективності змінилася з 80% на 85%, що є певним кроком вперед. Усі кабелі виходять безпосередньо з корпусу, а у місці їх контакту з металом передбачений пластиковий захист від можливого механічного пошкодження. Самі проводи мають звичний калібр 18 AWG, що є таким собі мінімумом для живлення процесора та відеокарти і хорошим запасом для периферії. Повна конфігурація системи кабелів виглядає наступним чином. Основні конектори живлення представлені 20+4 контактним ATX та 4+4 контактним ATX12V. В наявності також один роз'єм PCIe в 6+2 контактному виконанні для підключення не особливо вимогливої відеокарти. А для периферії маємо усього 3 SATA, 2 PATA та 1 FDD на 2 окремих кабелях. Загалом така кількість роз'ємів є мінімальною для сучасного блока живлення і достатньою для пересічного користувача ПК. Зі змін за останні 10 років відзначимо лише появу додаткового 4-контактного конектору ATX12V. В усьому іншому – повна стабільність. Що ж, прийшов час закрити очі на наявність гарантійної наклейки і заглянути всередину.
Вентилятор Хонг Хьюа нам зустрічається не вперше. Це бюджетний елемент на основі підшипника ковзання, який споживає 5,4 Вт і під'єднується за допомогою звичного двоконтактного конектора. А от пара радіаторів допомагають в охолодженні силових елементів вузла APFC та ключів первинного і вторинного перетворювачів. Тепер про деталі, які вдалося роздивитися. Вхідний фільтр включає у себе все необхідне. Три котушки, 2X та 4Y конденсатори, плавкий запобіжник, варистор для обмежень стрибків напруги та терморезистор для обмеження пускових струмів. Є тут і діодна збірка GBU-4K, яка обходиться без додаткового охолодження. Вона розрахована на вхідний струм до 4 ампер, що вказано і в характеристиках блока живлення. Далі розташований дросель вузла APFC та його силові елементи на радіаторі поруч. Вхідний конденсатор від Cheng X має ємність 220 мікрофарад, яка є мінімальною для 500-ватника. Також він має порівняно невелику робочу температуру – 85 градусів. Нагадаємо, що попередня протестована нами ревізія пристрою була обладнана електролітом на 270 мікрофарад, щоправда, також родом з Китаю. В основі Chieftec Smart GPS 500A8 лежить уже добре знайома нам платформа від CWT. Є невелика кількість посадкових місць, на яких необхідні елементи не були розпаяні. Але загалом усі потрібні вузли на місцях. Керує роботою головного перетворювача, а заодно і модуля APFC, набір логіки CM6800TX. У вторинній же частині схеми використовується бюджетна групова стабілізація напруг, що і очікувалося. Вузол фільтрації також містить сліди економії. Розпаяні тут конденсатори Cheng X родом із Китаю і мають не особливо високу якість виготовлення. На завершення ось такі захисти блок живлення отримав завдяки мікросхемі-супервайзеру Citronics. Як у багатьох інших доступних пристроїв даного виробника, уся базова безпека присутня. А от характерних для більш дорогих пристроїв захистів від перевантаження за струмом кожного каналу та від перегрівання тут немає. Зовнішністю та внутрішнім наповненням розібралися. Тепер час для практичних тестів. Згідно з нормами стандарту ATX-12V, допустимий діапазон відхилень напруги для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення були зафіксовані такі відхилення. Групова стабілізація вилилася у більш широкий діапазон відхилень напруг, аніж у рішень з DC-DC перетворювачами. Втім, все у межах норми, а канали плюс 3,3 і плюс 5 вольт виявилися найстабільнішими. Для стандарту ATX-12V передбачені такі допустимі норми, що стосуються рівня пульсацій. Так от пульсації на лініях плюс 5 і плюс 12 вольт досягають 75 мВ. І якщо для старшої це цілком нормально, то для молодшої ці значення є зависокими. Все ж бюджетні конденсатори у вузлі фільтрації дають про себе знати. В свою чергу з каналом плюс 3,3 вольти усе в повному порядку. Стан чергової лінії живлення в блоці зауважень не викликав. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в вузьких і цілком допустимих межах – від 5,1 до 4,93 вольта. А ось таблиця, яка показує зміну PFC, залежно від завантаження джерела живлення. Модуль APFC блока живлення також не підвів. При споживанні потужності в сотню Вт коефіцієнт PFC перевершив 0,9. Максимальне ж значення зафіксоване при навантаженні 400 Вт і вище. 10 років тому Chieftec GPS 500A8 досяг пікового значення ККД на рівні 82,4%, а при 100% навантаження ця характеристика зменшилась до 73,5%. Що ж, тепер ці показники виросли на помітні 4-5%. Але стандарту 80+ White для напруги 230 вольт блочок все ж не відповідає. Адже при 100% навантаженні його енергоефективність падає до 79,1%, тоді як необхідний мінімум дорівнює 80%.
Побічно оцінити рівень шуму пристрою можна за швидкістю обертання вентилятора при різній величині навантаження. До позначки 250 Вт, тобто на половині робочого діапазону, вертушка обертається повільно – 770-780 обертів на хвилину. Тому пристрій працює дуже тихо. Це відрізняє новинку від більш старіших ревізій, в яких при навантаженні 250 Вт вентилятор обертався більш ніж удвічі швидше. А ось далі швидкість обертання вентилятора помітно зростає, а з нею і рівень шуму. Від все ще досить тихого при навантаженнях до 350 Вт до середнього рівня при 400 Вт і вище. До слова, при навантаженні понад 400 Вт шум вентилятора вищий, ніж у попередника. В того пропелер, починаючи з 300 Вт, обмежувався позначкою 1850 обертів на хвилину. Після 15-хвилинного 450-ваттного навантаження, що складає 90% від номіналу, головний трансформатор прогрівся до цілком допустимих 81 градуса. В свою чергу помітне, хоча і не критичне, нагрівання дроселя групової стабілізації може вплинути на термін служби розташованих поруч конденсаторів. Тішить той факт, що в звичних сценаріях роботи навантаження зазвичай носить змінний характер, тому температури усередині будуть скромнішими. Також зазначимо, на всьому діапазоні номінальної потужності блок живлення не відтворює додаткових шумів у вигляді дратівливого писку дроселів або характерного гудіння трансформатора. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний 14-ядерний 20-потоковий процесор Intel Core i5-13600K без розгону. А в якості відеоприскорювача ми використовували Asus GeForce RTX 3060 з TDP близько 170 Вт. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Тестовий блок живлення без проблем зміг заживити доволі продуктивну ігрову конфігурацію. Так, мають місце просідання на лінії плюс 12 Вольт при одночасному помітному збільшенні номіналу каналу плюс 5 Вольт, що цілком звично при груповій стабілізації напруг. Втім, відхилення невеликі і цілком вкладаються у допустимі межі. А якщо підійти до створення збірки більш скромно і обмежитися, наприклад, Ryzen 5 7600 чи Core i5-13400F з GeForce RTX 3050 або RX 6600, то можна буде обійтися без додаткових перехідників живлення і отримати цілком прийнятний шумовий фон. Хоча зазвичай нам доводиться крутити і тестувати цілком нові пристрої, але іноді трапляється нагода знайомитися з новою ревізією вже добре знаних. Приклад тому – Chieftec Smart GPS 500A8 з більш ніж 10-річною історією. Почнемо із зовнішності. Тут все надзвичайно стабільно. Розміри, колір, розташування елементів і оформлення наклейок не претерпіли змін. У списку конекторів з'явився додатковий 4-контактний для живлення процесора. В іншому ж, як і раніше, маємо необхідний мінімум, який цілком задовольнить потреби звичайного користувача. Всередині нас зустріла добра знайома платформа від CWT. Хоча косметичні зміни є, групова стабілізація та китайські конденсатори нікуди не ділися. Проте всі необхідні вузли на своїх місцях, чого часто бракує доступним пристроям такого роду. Також помітно підвищилася енергоефективність пристрою. Його ККД досягає 86,5% проти 82,4% раніше. Втім, блочок так і не отримав навіть білий 80+. З позитивного згадаємо й дуже тиху роботу вентилятора при навантаженні до 250 Вт. А от при 400 Вт і вище вже маємо помітний шум. Враховуючи дуже доступну ціну у приблизно 1600 гривень, на певні особливості Chieftec Smart GPS 500A8 можна закрити очі. Але якщо мова йде про продуктивну збірку і є можливість збільшити бюджет до 2200 гривень, то ми б радили вкласти кошти у більш тихий бронзовий Chieftec Proton BDF 500S. Це все ще доволі доступна, але при цьому куди свіжіша модель на основі DC-DC перетворювачів з довгими плоскими кабелями і тайванськими конденсаторами. Чи може ви б таки заощадили і придбали саме Smart GPS, наприклад, для офісного ПК? Чи не тільки для офісного? А поки ви пишете коментар зі своїм враженням від огляду і самого блоку живлення, дякуємо за увагу. Підписуйтеся, тисніть дзвоник, ставте вподобайки. До нових відео, все буде Україна!